Відміна звичної медичної форми для вступу у школи та дитячий садок майже одразу почала жваво обговорюватися у соціальних мережах. Наразі така зміна розділила батьків на два табори. Одні підтримують нововведення, інші навпаки – занепокоєні. Катерина спочатку також зраділа, адже менше метушні та ходіння по лікарях значно зберігає час. Але зворотній бік питання змусив жінку переглянути своє ставлення. Мене смутило, що там можуть батьки відмовитися проходити спеціалістів, а можуть проходити. Тоді не зовсім зрозуміло. Понятно, ну, если родители откажутся, на основании чего семейный врач будет писать эту справку? Ну, будут ли все дети здоровы, которые попадут в школу, и, ну, сможет ли школа отвечать за их здоровье в процессе их обучения? Дійсно, змусити батьків здавати аналізи ніхто не має права, розповіли у ХОДА. Тому залишається лише сподіватися на відповідальність самих батьків та кваліфікацію сімейного лікаря. Фахівець, в свою чергу, має помітити симптоми небезпечного захворювання. Але питання проходження обстеження все одно виноситься на розсуд батьків. Лікар, сімейний лікар або лікар-педіатр на дитину, яка йде до садочка або в школу, робить виписку із амбулаторної карти, яка залишається у сімейного лікаря, де відображає тільки ті аналізи, і якщо якась патологія. Тобто для нас це була просто зайва медична документація, на яку лікарі витрачали свій час нераціонально. Втім, календар щеплень у новій формі є. А ще, запевнили чиновники, це нововведення може значно заощадити час не лише медикам, а й батькам та їхнім дітям. Дитина здорова, в неї все добре і, дякувати Богу, все нормально. Не треба її гнати і збирати довідки, що в неї все в порядку. Да? Тобто логіка зворотня. Якщо ви знаєте, що у вас є проблема, інформуйте нас про те, що ваша дитина йде до навчального закладу з певною проблемою. Все, крапка. Нововведення набуло чинності 13 березня. Саме тоді МОЗ скасувало необхідність медичних карток для вступу до школи і дитячого садка. Також на сторінці міністерства у Фейсбук підкреслили, що українські медики щороку заповнювали до мільйона таких карток. Цей документ містив у собі 8 сторінок формату А4, заповнювався від руки та зберігався в закладах освіти. Втім, це протиречило законодавству, адже навчальні заклади не мають ліцензії на медичну практику, тому не можуть зберігати персональні медичні дані. Уся медична інформація про дитину має зберігатися у лікаря, якого обрали її батьки. Підписавши відповідну декларацію, зазначили у МОЗ. Світлана Яченіна, Юлія Бондарева, агентство «Телевидение новости».